Дивіться у програмі. Він досі пам'ятає запах паперу для малювання, який йому подарували у дитинстві. Я пам'ятаю запах этот альбома і карандаші. Он уже є другой запах, но тот був запах дитинства. Його квартира скоріше нагадує майстерню, музей чи виставку. Это риба. Називається «Страх чорної бездни». От такої риби немає. Заслужений художник України Микола Гепард, чиї роботи є візитівкою Херсона, поділився своїми спогадами, креативними ідеями та запросив на подвір'я свого будинку, який він перетворив у казковий світ. Я взагалі восхищаюсь, от які у нас майстри в місті з'явились. Колеги з Рівного запрошують відвідати алею кованих скульптур. Не дуже багато об'їздив закордоння, але трішечки був. Такої алеї, як у нас, немає ніде. Про ковальське ремесло та особливості роботи з металом розкаже відомий на Рівненщині коваль Ігор Карпук. Хто такий був ремісник? Коваль в селі. Була людина, яка виготовляла речі, які були необхідні для життя. Мене звати Гепард Ніколай Анатолійович, член Союзу художників і заслужений художник України. Я працюю з керамікою, деревом, акварелью, графікою. Коли надійде мені, допустим, різати дерево, я перехожу на графіку. Тому що устаєш, тому що восприйняття вже немножко притупляється. Це звичайні справи. Всі художники це роблять. Тобто процес у мене йде постійно. Сьогодні Микола Анатолійович – знаний в Україні майстер художнього різьблення по дереву, графік і живописець. Але міг опанувати і інший фах – інженера. Художника у ньому розгледіли викладачі. Мені мама говорила, знаєш, що художником бути не серйозно. Нужно бути інженером. Ну, по тим поняттям, інженер – це статус високий. Я вчився в Севастополі в судомеханическом техникумі. Я курсі проучився, але потім мою тетю покойну вже директор училища вызвал и сказал: «Анна Васильевна, вы знаете, при всем уважении к вам, не будет, он не инженер, он художник, он сидит, все рисует, у него все зарисовано». Тогда я оттуда забрал документы и поступил в Крымское художественное училище. Меня никто, как сейчас говорят, не крышевал. Я поступал сам, без всяческой поддержки. Цінними для Миколи Гепарда є і дитячі спогади. Ділиться, як вперше взявся за олівці, пам'ятає кожен запах. Маленьким был, мама покупала мне карандаши, альбом давала на альбом, рисовальный альбом, карандаши искусства, даже где-то немножко мне карандаши те остались. Я помню запах этот от альбома и карандаши. Он уже здесь другой запах, но тот был запах детства. Микола Гепард – заслужений художник України. Із його іменем асоціюється галявина казок у парку «Херсонська фортеця», графічні цикли «Золоті звірі чужих цивілізацій» мріє отримати не один музей країни. Його роботи прикрашають будинки відомих людей та справжніх мистецтвознавців. Та одна із його робіт знаходиться у загальному доступі та росте із землі – містичний в'яз на історичній Суворова. Фантастичні образи митець почав витинати, аби зберегти хоча б якусь частинку 200-літнього дерева. Це дерево було 12,5 метрів, але його спилили. Знаєте, чому? Як мені об'яснили? Це дерево закривало рекламу. Реклама важніше. А це дерево посаджено в 1784 году. Це дерево бачило Суворова, Ушакова і Потьомкіна. Це цінність для міста. Є художник, а є ремесленник. Ремесленник – це виконавець. Но я умею делать и то, и то, и то. И стараюсь это делать на самом высоком уровне. Сейчас я ничего не могу срисовать, я делаю только сам. Так интереснее. Ты ходишь в неведомое куда-то. И мы ошибаемся. Все ошибаются. И заслуженные, и народные, и профессора, и академики. Это очень закономерно, потому что каждый раз ты встречаешься с новой проблемой. Новая задача, новая проблема. Ее нужно решить. Причем решить быстро, на ходу. Если это акварель, быстро. Это у тебя полминуты. Или она пропадет.
А от із деревом працювати легше. Помилку можна виправити. Микола Анатолійович пояснює, що найбільш гнучке дерево для різьблення – липа та горіх. Історіями своїх робіт ділиться із нами. Ліпа, ольха і верба. От це три сестри рідні. Вони, в принципі, то ж саме. Плавнівська вона хаверба, вона красноватого цвіту. Режеться, як ліпа. Но ліпа білого. И когда вырезаешь, пропитываешь льняным маслом. Протирается даже Микеланджело, рельеф сделал Иисуса Христа, и он протел его льняным маслом, то есть натуральный состав. И тогда липа начинает, как восковая свеча, светиться. Я немцу делал в Венгрии 1,10 м скульптура Богоматери. Долго я с ней сидел, тонкая работа такая. У меня было 40 дней всего. Я ее протер льняным маслом. Она была как воск, ну воск и все. Тем более, что со временем это становится очень крепкое дерево. Ну, а заказчик мой немец взял и покрасил эту вещь золотой краской. Я чуть с ума не сошел. После художника никто не имеет права ничего трогать. Это авторская работа. Внизу у каждой работы есть подпись. Если я плохо сделал, надо мной и подписаться. Мы будем коллеги смеяться. Надо делать так, чтобы... Тебе завідували, що ти зробив так. По-білому заздрити почали і ми, коли побачили кольорову графіку та монотипію гепарда. Це печать. На стіклі накатується краска. От з обратної сторони там є рисунок, я зараз покажу. Я рисував тут, а відтиск вийшов тут. Тобто це типаровська краска. Своїми роботами Микола Анатолійович пишається. Кожна із них має свою історію. Малюнки містичні, за межами свідомості. Це риба. Называется «Страх черной бездны». Вот такой рыбы нет. Но когда она оформляется, на стену повесите, это будет в любой офис, в любую квартиру приемлемо. Если я буду делать льва, это будет просто лев. Для того, чтобы было интересно смотреть на него, он не должен быть львом, он должен быть чем-то. Тогда человек будет рассматривать. Аби розгледіти квартиру Миколи Гепарда, потрібні тижні. Чи не кожна деталь інтер'єру створена його руками. Та і за межами своєї квартири він не припиняє створювати і дарувати красу. Йдеться зовсім не про виставкову залу. Зараз вийдемо на двір, я покажу вам двір. Художник ніколи не виходить на пенсію і в відпуск. Я еду на дачу, у меня маленький альбом, и пока я еду, раз я зарисовал что-то себе. У своєму дворі митець оселив чи не сотню паперових комах. Ділиться, є вуличні та домашні метелики, і вони відрізняються. Вуличним, наприклад, потрібно більш акрилової фарби, аби вберегти їх від дощу та вітру. Сама по себе одна бабочка, вона не представляє цінності. А коли вони в місті, вони створюють колектив. От коли вони крутяться в нього, от таке тут твориться. От таке. А чому саме метелик? Чому не птах? Бабочка маленька, можна от таку зробити. Вона кругла і не зацепає друг за друга. Птиця там хвост буде. І хвост зацепиться за хвост, вони повиснуть. Там катастрофа. А ці якось от вони висять. Оптимально – це бабочки. Митець вважає, що благоустрій міста залежить від кожного з нас. І будь-які зміни у суспільстві варто розпочинати саме із себе. Я все придумую сам. У мене больна фантазія, розумієте? Да. Я цим пользуюсь. У всіх чого-то є. Просто люди не пользуються тим, що їм дано. Бажання перетворювати сіру дійсність у яскравий світ прокидається у Миколи Анатолійовича рано, до світанку, і вже дуже давно. Часов 6 я починаю так працювати. Ну, як світ пішов, розсвіт уже видно, тоді я починаю. Працюю до 12, до пол-первого максимально. Потім я обідаю і ложусь на час-полтора спати. Уже лет 30-40 я це роблю. І потім теж працюю, але робота, поки голова чиста, йде творчий процес. А во второй половине дня – это исполнительский. То есть то, что я набросал, есть у меня задум, и все, я исполняю. Займатися благоустроєм прибудинкової галявини Миколі Анатолійовичу допомагає дружина Тетяна. У дворі із метеликами жінка висаджує квіти. Їй також подобається, коли навколо краса та усе квітне. Для творчого подружжя це вже 10-річна традиція. Я з дачі привожу і саджаю тут і кустарники, і там у мене і лаванда, і каріоптеріс, і гайвардія, цвіточки. В общем, много різних, хости різні.
Соседи, конечно, они довольны. Коля, давай, разрисуй нам вот дорожку. Воспринимают отлично. У нас и в подъезде красота. Мешканці будинку зусиллями Коли Гепарда цінують. Казковий двір на вулиці Миру став улюбленим місцем відпочинку літніх людей, майданчиком для дітей та справжньою селфі-зоною для молоді. Тож при зустрічі з митцем завжди йому дякують, розповідає сусідка Олена Іванова. З тих пор, як у нас тут во дворі все так красочно, тут просто постійно хочется быть. Задерживаешься здесь, вот как идешь с работы, да, хочется на это смотреть, радуешься, глаз радуется, и каждый раз что-то новенькое, то одно дерево, то другое, и разные яркие краски. Пані Олена ділиться, Микола Анатолійович – неймовірна людина. Не було такого ранку, аби він не вийшов на подвір'я. Постійно у роботі. Творчому процесі такі люди надихають. Щоранку дивовижним орнаментом на квітах та метеликах Миколи Гепарда дивується і Наталя Асорова. Це якась краса, спокій. Отакі асоціації викликають ці метелики. І люди задивляються, фоткаються, і самі, і діти. Ну, це дуже приємно нам, мешканцям. Это загадка для меня, откуда идет идея, знаете? Я не знаю. Это мы когда-то сидели с нашим поэтом Кичинским, мы еще молодые были тогда. Я говорю, Толя, а как ты стихи пишешь? А он отвечает мне, а как ты малюешь? Я не знаю. Вот так. Я правда не знаю, я беру и делаю. Вітаю всіх глядачів телеканалу «Херсон Плюс» та телеканалу «Сфера ТВ» з міста Рівного. Сьогодні наша програма присвячена ремеслам, їхньому збереженню і відновленню таких от цікавих традицій. У нас сьогодні в гостях історик-реконструктор, завідувач сектора Кам'янська Січ Національного музею Хортиця Андрій Лапушинський. У мене до вас таке, знаєте, трошки філософське запитання. Чому так виходить, що от Херсонщина багата своїми ремеслами і майстрами, митцями? Але чомусь їхні твори здебільшого зберігаються вдома. І дуже мало людей про це дійсно знають. Це і якісь і ковальські, і гончарські приклади, будь-які варіанти народної творчості. Як нам зробити і що треба зробити, щоб більше людей про це знали і щоб це якось переходило більше в маси? І у нас є такий формат, що люди, які працюють от руками, там, ну, ковалі, там, чи гончарі, чи ливарники, от, ну, будь-хто, вишивальники, художники, вони, в принципі, те, що вони роблять, вони його намагаються продати. І через це виникає навпаки ситуація, що вдома у митця немає того, що можна показати. Я дуже часто з цим стикався, і вони навіть для того, щоб, ну, щось показати, беруть у того, кого вони продали, кажуть, можна ми покажемо, нам для передачі треба. Тут є який момент, що під час масових заходів це, от, наприклад, продається, от, але якщо робити такі тематичні якісь виставки у музеях, от, ну, наприклад, якщо взяти чумацьку тему, от чумаки користувалися широким таким спектром побутових предметів. І одяг, і звичайні побутові предмети, які зберігаються в краєзнавчих музеях. Але, ну, не в кожному музеї є тематичний розділ там про чумаків. От, і тому що немає чогось такого об'єднуючого, оці побутові предмети. От, наприклад, якщо взяти, ми беремо от чумацьку ікону, яка специфічно цю чумацьку, окрім чумаків, їх ніхто не малював, розміщуємо копію цієї ікони, бо оригіналів у нас уже немає. І додаємо туди побутові предмети, там, ну, одяг, колеса, там, глечик, якими користувалися чумаки. Тут у нас, виходить, вже якби є тема і є показ, ну, як певного явища в нашій культурі, яка колись була. І так само, якщо наші от митці, які роблять там ковальські вироби або гончарні, це все не будуть не просто продавати, а робити такі тематичні виставки в музеях, то воно буде постійно якби на очах, і, ну, ми будемо згадувати про це більше. Бо свята пройшли, люди щось купили, додому до себе відвезли, і інформація якби пропала, ну, її немає. Тобто я вважаю, що потрібно робити такі тематичні виставки. Пане Андрію, ви прийшли до нас в студію з непустими руками. Розкажіть, будь ласка, в першу чергу про ці чудові дивовижні навіть експонати. Це такий приклад відродження того, що колись в Україні було і про що забули. От, наприклад, от ікони на Камбалі. Я про них там 10 років тому просто читав, ніколи їх не бачив і тільки останнім часом побачив їх в інтернеті, коли хтось із мандрівників їх виставив фотографії, які він побачив в російському
етнографічному музеї експонати. Тобто туди вони потрапили в 1906 році з території України. От український етнограф і археолог Іван Зарецький зібрав їх в Україні, повіз туди на виставку в Санкт-Петербург, ну і потім після виставки їх передали в той музей. І таким чином вони збереглися. От, але у нас збереглася, окрім цих от оригіналів в етнографічному музеї, збереглися деякі історичні відомості про їх перебування в Україні. От, тобто є приклади, наприклад, як з Миколаївської церкви, ну це село Синява, а церква імені значить Святого Миколая. Одна з таких ікон, яку чумаки подарували в цю церкву, була передана Київському науковому товариству імені Нестора Літописця. Тобто це було 100 років тому така історія. Тобто вона нам свідчить про те, що чумаки подарували, по-перше, ці ікони в церкву спочатку, а потім вони там зберігалися якийсь час, і потім священник цієї церкви вже передав їх у наукове товариство в Київ. От була колись спроба, мабуть, це було років 20 тому один із українських художників, Феодосій Гоменюк, він робив копії цих ікон, але це було в Росії, він тоді в Петербурзі проживав, і всі вони залишились там, тобто в Україні їх не було. І от коли я цю історію дізнався, то мені захотілося зробити копії цих ікон і показати їх українцям. Тому що от виявилося, що коли я про це розказую, показую, це для всіх новина, тобто ніхто про це не чув ніколи. Дуже шкода, що не передає телевізор, наша картинка, запах. Це ж абсолютно справжня натуральна риба. А оце ні. От розкажіть, в чому вони відрізняються? Щоб продемонструвати, що дійсно це от висушена риба, але вона має запах, і для того, щоб мати в себе вдома, наприклад, чи в офісі ікону, ми взяли отаку рибу, висушили її, зробили з неї силіконову форму і одлили її вже з гіпса. Тобто ми бачимо, що це саме цей екземпляр, він гіпсовий, він не має запаху, і в ньому не заведуться ніякі жучки, можна його спокійно розміщувати в музеї, там в вітрині, або в себе вдома, або в офісі. Тобто це був такий компроміс, скажімо так, між історією і сучасністю. От. А в чумацькі часи чумаки возили їх з собою у возах, тобто коли вони в свої рейси ходили, то запах їй цьому степу не заважав, і вони, окрім солі, всі знають, що чумаки возили сіль, а вони возили також інші товари. І серед цих товарів була також риба. Тобто на фоні там 100 возів з сушеною рибою запах однієї не відчувається. Тобто для них це було не принципово. Я бачу тут не тільки релігійна тематика. Чому? До нас дійшла інформація тільки про ікони на рибах. Так що взяти, наприклад, народну картину «Козак Мамай», то вона зображалася і як картина, і, наприклад, на вуликах, і на скринях, і на ставнях, будинках. Ну, тобто кругом вона могла зображатися. І, в принципі, я подумав, що і не обов'язково релігійна тематика могла бути на рибі. О, тобто чумаки могли зображити щось цікаве їм з їх побуту, там якихось там волів там, або степ на згадку, щоб показати своїм родичам у Києві, наприклад, той ті степи, які вони бачили на Херсонщині. Бо під Києвом на момент 19 століття більшість території була розпахана, і навіть через це чумаки на зиму своїх волів приганяли на Херсонщину, бо там ніде їх було випасати. От, і, наприклад, щоб показати своїм родичам, що таке озера солі, де вона видобуваються, або широченні степи, фотографії в них не було, вони вполне могли це намалювати. От, це моє таке припущення, історичної інформації про це в нас немає. От, тому ми подумали, що добре було б якісь побутові моменти з життя чумаків також от зобразити на матеріалі, на якому вони також робили інші картини на іншу тематику. У мене якби специфіка яка, що я деякі предмети роблю повністю сам, а деякі, щоб їх от виготовити і показати іншим людям, потрібно об'єднати зусилля декількох майстрів. От навіть якщо, наприклад, взяти от цю ікону на рибі, то я спочатку сам сушив цю рибу, тобто зробив якби зібрав наукову інформацію, потім віддав її майстру, який зняв з неї форму, зробив гіпсову рибу, і потім ми вже дали художниці, херсонська художниця Оксана Оснач, яка вже розробляла всі ці сюжети на рибі. Тобто тут були об'єднані у нас в цьому проєкті три майстра. От, якщо, наприклад, взяти от тут ще цікавий предмет чорнильниця, якими користувалися в козацький період, от на Олешківській, на Кам'янській січах козаки користувалися такими чорнильницями. В Україні був поширений народний промисел, тобто їх не на заводах відливали. Це були майстри, які жили у селах і відливали такі предмети з бронзи або з латуні. І тут також мені знадобилась допомога
ще двох людей. Тобто модельку мені ліпила реставратор заповідника Хортиця, з глиняна модель цієї чорнильниці. От потім я цю модель віддав ливарнику, він її заформував відлив із бронзи, і потім після відливки я вже її обробляв вже як, ну, слюсарна обробка, скажімо так. От, тобто в даному випадку я був, скажімо, як автор ідеї, який захотів, щоб цей предмет був у Херсоні, його можна було показати дітям, дорослим, щоб вони знали, як, ну, як ним користувалися. І він дійсно викликає досить, ну, такий жвавий інтерес, люди залюбки пишуть пером на якихось, ну, на свята, коли ми збираємося, вони з таких каламарів пишуть пером, дивуються, як це воно взагалі пише, чому тут нема залізної насадки. О, тобто така діяльність, ну, як історична реконструкція, вона цікава тим, що ми можемо наочно показати людям, про що вони читають в українському фольклорі. У мене запитання. От останнім часом, ну, начебто, влада до відродження нашої культури, особливо про те, що ви розповідаєте, там, про козацтво, ставиться, ну, начебто, дуже позитивно. Але мені здається, все більше з точки зору власного піару. А от що робиться насправді для відродження національної культури? Наскільки в мене склалося враження, то в нас кожен митець займається тим, чим йому цікаво, і, ну, за власним ентузіазмом, за власні кошти. От. І вже якщо це підходить до формату якогось заходу, то цього митця запрошують на цей захід. От. Тобто я не помітив якихось, наприклад, цілеспрямованих державних програм на підтримку цих людей. Хоча на папері я про них читав, що вони є, ці програми. Але, ну, фактично якось я не побачив от живих механізмів, як це працює. От. Ну, можливо, я цього не побачив, а можливо, воно дійсно не працює. От. Але мене давно склалося таке враження, що якщо люди роблять те, що їм цікаво, то потім їх якби запрошують для проведення масових заходів, і, ну, ми маємо змогу побачити це. От. Але механізму підтримки я ніколи не спостерігав. Останнє запитання. От наш проєкт, він більше інформаційно-просвітницького характеру, якраз спрямований на популяризацію цих інородних ремесел і взагалі народної культури. З вашої точки зору, наскільки потрібні такі інформаційні проєкти і наскільки взагалі ця інформація, ну, доступна і для дітей, для школярів, для молоді? Я приведу такий приклад. Колись було, проводилось дослідження в одному з сіл на Херсонщині, які проблеми хвилюють людей. От, і очікувалося, що їх найбільше буде хвилювати дорога, там, транспорт, якісь такі моменти. Люди сказали, що у них найбільша проблема – це те, що вони не знають, що відбувається у них в селі. Тобто вони по телеканалам бачать, що відбувається у Херсоні, у Києві і там в масштабах Всесвіту. От. І така сама ситуація, я вважаю, у нас і в Україні. Тобто ми знаємо багато там чого там про Аргентину, США і Китай, і мало чого знаємо про, от, про власну країну, про наших сусідні області, скажімо так. От. І тому такі програми, вони, ну, дійсно необхідні. У мене дружина каже, давай кудись поїдемо. Я кажу, давай поїдемо в Велику Лепетиху. От. І тому що мені дуже цікаво, як живуть у нас в області люди. Так само мені цікаво, як вони живуть в Україні. От. Цієї інформації дійсно мало, тому що більше у нас інформація, вона така більш глобальна. От. І потрібно давати більш локальну інформацію про, ну, про саму Україну і про навіть про херсонців у Херсоні, наприклад. От. А тим більше ми мало знаємо про Рівненщину там, чи про ще якісь такі дуже цікаві моменти. Ми знаємо якісь, ну, такі катастрофічні події, наприклад, у Рівненщині, а якесь її культурне життя, ну, я, наприклад, не знаю. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у нас в гостях історик-реконструктор, завідувач сектора Кам'янська Січ Національного музею Хортиця Андрій Лопушинський. Дякую вам за змістовну розмову. Передаємо слово нашим колегам з Рівного. І просте запитання. Якими ж ремеслами славиться ваш край? Вітання із Рівненської студії проєкту «Культурний променад». Сьогодні ми запросили до розмови етнографа та краєзнавця Аллу Українець. Я вас вітаю в нашій студії. Добрий день. Дякую. Пані Алло, хотілося б для початку розпитати про ремесла, які історично склалися на території Рівненщини, які географічні, дійсно ті самі історичні умови сприяли їх формуванню. Для нас характерними, традиційними є ремесла, ті, які, в принципі, розвивалися по всій Україні. Найдревнішими з них, ми вважаємо, це гончарство, ткацтво,
тому що є свідчення того, що гончарні вироби вже в кам'яному віці почали ліпити примітивним способом. А далі з винаходом гончарного круга їх кількість збільшилась, і збільшилась сама техніка виготовлення, і ми це бачимо. І у нас на території нашої області дуже цікаві є зразки керамічного посуду і Київської Русі, і практично ось майже до початку, до середини ХХ століття це ремесло у нас розвивалося. І в тих осередках, де ще воно здавна зародилося. І мені розповідали, наприклад, наші гончарі, це Дубровицький район, зокрема, де експедиції ми працювали на початку 90-х років, коли ще були у нас наші гончарі, що городи їхні, всіяні, село Вільне таке Дубровицького району, а його назва Яцулі насправді, переіменоване село. Мені Євтух Кулик розповідав, гончар, що город його всіяний був черепками. Він каже, тут ореш і весь час черепки дістаєш. Каже, скільки ж тут їх випалює, скільки ж тут їх було, що все село засіяне тими черепками. І в нього, він був гончарем, і в нього був горн, і теж випалювали посуд. Але після війни, Другої світової, трапилося так, що затворювалася колгоспна система і заборонялася, практично каралася домашня робота будь-яка, майстрів і ткаль, і гончарів. І ми маємо великі втрати, тому що в деяких селах просто приїжджали, били горни, люди в лісі випалювали, так само палили ткацькі верстати, забороняли сіяти льон біля хати. І поступово кількість майстрів зменшувалася. І, на жаль, традиційні наші гончарні осередки – це Дубровицький район, Корецький район, це Здолбунівський район, Острозький район, саме місто Остріг, ми не зберегли. У нас немає тепер жоден осередок гончарний у нас не працює. У нас є гончарі, які відновили вже на сучасному етапі це ремесло самі, з власної ініціативи. Це вже відновлені, так? Вони відновили, причому не в тих місцях, де є гончарна глина, а це розквітало ремесло там, де є гончарна глина, яку потрібно видобути з глибини. Вона так на поверхні не залягає, це не та глина, що ми бачимо. Інколи докопуватися до неї потрібно 9 метрів, навіть як було в Ельбівному Острозького району. Там якось такий метод, як шахтарі придумали, щоб добувати цю глину. Ось то наші гончарі, які зараз і в Рівному є, і в Березному Віктор Андрощук, відомий гончар тепер в Україні, він змушений їздити за гончарною глиною і привозити, але технологія виготовлення гончарних виробів, він її відродив. І успішно, мені здається, вже і син тепер у нього успішно займає. Тим не менше, та добре, що є хоча б такі ініціативи. Експонати, це зрозуміло, це добре, що ми їх зберегли, змогли знайти десь в якихось експедиціях. Але найцікавіше збереження, власне кажучи, самої технології. Окрім гончарства, яке ви кажете, ну хоча б не з того першого вигляду, але відроджується. Чи збереглись на Рівненщині якісь от унікальні технології саме? Це панкові, вже це описано, зараз ця тема так піднята, як виготовляється у нас серпанок. До речі, серпанкові тканини були поширені по всій Україні, головні убори, і вони майже кругом зустрічаються, лише ніде не дожили до, скажімо так, 50-х років ХХ століття в побуті, їх виготовляли в Дубровицькому районі. І вони виготовлялися як дарунки на весілля, весільні подарунки, знову ж таки. І зараз їх виготовляють, в принципі, ще, так? Є люди, які вміють це робити. Можливо, колись, знову ж таки, ми відродимо це, і це вже буде такий цілий осередок, не 2-3 людини цим будуть займатися. Зараз Городовилові відроджено процес виготовлення серпанків. Правда, технологія та старовинна там не дотримується, але сам вигляд тканини такий, як був колись. Тобто тоненька тканина. Тобто це ми говоримо про той серпанок, про який ми читаємо, що може потрапити до переліку так, нематеріальної так, спадщини ЮНЕСКО. Виготовлення так? його насправді унікальне, не записане воно було завдяки тому, що воно збереглося до нашого часу практично. Ми мали можливість записати, як виготовлявся серпанок. І його технологія справді унікальна. Ось сама підготовка до нитки, до ткання, вичісувалося прядиво декілька разів, щоб навіть пилинка не впала на воду. Це мала бути тонесенька паутинка ниточка, над цим треба було добре попрацювати пальцями.
Далі ткалося, після ткання тканину крохмалили, білили і розтягували кулькою до прозорого стану. Тобто вона не одразу прозоро ткалася, рідко ткалася, а ткалася густо, ну, звичайно ткалася, а потім розтягувалася. Це унікально, мені здається, процес технологічний, те, що стосується виготовлення тканин серпанкових. Так. А на завершення ще хотіла б почути від вас з приводу того, зараз розвиваються технології, так? Тобто нам уже не потрібно ткати, грубо кажучи, є інші способи виготовлення, чи одягу, чи подарунків, по-іншому навіть хліб виробляють, правильно? Наскільки вдається загалом по Україні, на Рівненщині, зокрема, зберегти оцю автентичність, зберегти ті традиції, чи вистачає підтримки? Чи з боку меценатів, чи з боку якихось ініціативних груп, чи з боку, можливо, держави? Ваша думка? Якби була підтримка належна, ми зберегли б гончарні осередки в 90-ті роки, і вони не були б знищені. Не зникли навіть, не то, що знищені, вони зникли самі по собі. Ніхто ними не цікавився, тими сільськими гончарами. Мені здається, зараз повинна бути приділена належна увага, і без допомоги держави не виживе жоден зараз майстер, тому що основне у нього – це ринки збуту. Справжні майстри, гарні майстри часто зустрічаються у нас в селах. Ну, де людина собі знайде в селі ринок збуту? Вона буде займатися краще, більш дохідною роботою, будівництвом, поїде на заробітки за кордон, ніж вона буде ліпити горщик. Йому горщик прибутку не дасть ніякого. Але якщо буде підтримка місцевої влади, якщо це до нього привернуть увагу, почнуть те село їздити туристи, почнуть нього купувати, відповідно буде розвиватися цілий осередок, в нього знайдуться послідовники. Так і зробили в Опішні Полтавської області, я була ось нещодавно, де гончарне ремесло, спочатку це було декілька хат, які займалися цим ремеслом, але завдяки Олесю Пошивайлу, він нащадок гончарів, і вчений, і етнограф, і дослідник. Він зараз такий комплекс зробив, туди їдуть туристи з усього світу. І музей побудував, і відкрив для огляду будинки гончарів, і магазин, де можна придбати ці речі. Оце і є можливість розвивати ремесло. А якщо одна ткаля в селі живе, вона щось ще в ряди годи на виставки приїздить, звичайно, воно затухне, якщо в неї не буде послідовників, і вона не матиме можливість свої речі продавати. Колись ще за радянських часів, які ми так критикуємо, але була ціла система через художні салони продавалися вироби майстрів. І у них був прибуток, і був стимул працювати. Мабуть, на цьому ми будемо завершувати. Я вам дякую за розмову і дійсно хочеться сподіватися, що з часом ремесла будуть тільки розвиватися і наші діти будуть знати, чим займалися наші предки. Дякую вам за розмову. Дякую. А глядачам пропоную переглянути наш матеріал про ще одне ремесло, яке дуже поширене на Рівненщині – ковальську справу. Дивимось. Добре, що є така алея. Багато туристів приходять, дивляться, дуже гарно. Дуже подобається. Ми тут вчора проводили час дуже добре з американцями. Я з Херсона, Миколаєва теж з Херсона. Дуже, дуже красиво і я думаю, що тут багато роботи було зроблено. Я вообще восхищаюсь, вот какие у нас мастера в городе появились. Вот, очень нравится. Мы вот идем, прямо каждую скульптуру фотографируем. Прекрасные фигуры. Замечательные скульптуры, очень оригинальные. Вложено много труда и мастеру респект. Розвинута ця галузь в нашому місті. Ви знаєте, що завдяки сподвижницькій роботі, в тому числі завдяки сподвижницькій роботі Ніни Крокін, вона створює такі умови і влада допомагає для митців, ковалів зі всієї України, що їм комфортно творити, працювати. Як результат, вони щорічно залишають по одній скульптурі в місті Рівно. Одним із об'єктів,
об'єктів, є фактично алея кованих скульптур. Я, скажу, не дуже багато об'їздив закордоння, але трішечки був по Україні, їздив. Такої алеї, як у нас, немає ніде. Тому я впевнений, що одна із приманок туриста, однією із приманок, це є алея кованих скульптур. Історія ковальства налічує близько 5000 років, так як вони датуються перші оці знайдені, скажімо так, оброблені шматки металу. Ще з 18 століття відбулася так звана сепарація, коли люди поділилися на певні цеха. Тобто просто з цеха ковальства виникли там, відділилися бляхарі, зброярі, латники, годинникарі, голкарі. Тобто це все воно трошки порозподілялося. Інструмент, в принципі, однаковий, але кожен має свій набір інструментів. Наприклад, я не зброяр, хоча мене оці братчики кровожерливі мучать, що відкую шаблю. Для цього потрібно певне обладнання. Я більше працював, і мені це більше подобалося. З Романом Волігурським ми працювали з лініями, формами, об'ємом. Ми його просто нагріваємо до температури кування, це приблизно 1200 градусів. Орієнтуємося візуально, це жовто-гарячий або соломяно-білий колір, це вже температура кування. Працюємо з металом до кінця температури кування, це 800 градусів темно-вишневий. Я стикнувся з тим, що нема кого спитати, власне кажучи. Ті дідусі, які вміли, вони або вже в кращому світі, або не в найкращому стані. Як саме ремесло, якщо ми беремо ремесло, тобто хто такий був ремісник, коваль в селі? Була людина, яка виготовляла речі, які були необхідні для життя, для виживання цього невеличкого соціуму. І, власне, тому дуже довгий час сама постать коваля була оповита певними такими аурою таємничості і взагалі незрозумілості. Кузня ставилася за селом. Він працював там або сам, або з помічниками. Тобто він стояв ближче до лісу, в якому жили мавки, близько до води, в якому жили русалки. Він щось десь там борбався в землі, щось там таке гепав, всіх виганяв, тому що я його розумію, бо дратує, коли заважають. Щось він там постукав і виніс. Як у нього таке виходить, той холєри, я не знаю, в такому плані. І коваль був і хімородником таким собі на селі, тобто незрозумілою досить постаттю, але менше з тим, коваль був другою людиною на селі, вже потім християнство, після священника, до священників або коли не було священника на селі, коваль мав право благословити молодят на шлюб. По факту в мене є 4 пари, які так захотіли. Один з міфів того, що коваль має бути здоровенний, як американський бульдозер, насправді потрібно просто точність удару, щоб змусити метал пливти туди, куди тобі потрібно. Однозначно, я не можу сказати, що мене привело до ковальства. Це, мабуть, сукупність факторів. Я півжиття якось працював з металом, потім відходив від нього, потім знов. І мені не вистачало, як люди дивляться на дерев'яшку і бачать, наприклад, папа Карло бачить там Буратіно. Да? Я дивився на залізячку, і мені хотілося його трошечки зігнути, трошечки чи вирівняти, чи ще що-небудь додати якоїсь там. Як його зробити толком? Не розумів. Я би не сказав, що це хобі. Це величезна частина мого життя, самовираження, самореалізація. Це те місце, де я, знаходжу спокій, чи що біля горната в моїй кузні. Це моє місце сили. Я абстрагуюся від всього, від тих всіх проблем, які гризуть нас щодня. Просять зробити якусь невеличку річ. Деякі речі робляться тижнями. 3 основних операції і отримуємо річ. Річ
скажімо так, тривіально, просто цвяшок, але якщо задуматися, то на цвяхах трималася майже вся цивілізація, будувалася. Телеканал «Херсон Плюс», «Сфера ТВ» та Український культурний фонд представляють новий проєкт «Культурний променад». Це перша співпраця команди «Херсон Плюс» з телеканалом «Сфера ТВ» з Рівного. Ми хочемо дослідити теми, що стосуються культури і мистецтв у розрізі двох географічно протилежних регіонів України – Херсонщини і Рівненщини. Вітаємо, колеги! Херсонщині. Ми вражені різноманітністю та багатством культури вашого краю. І Рівненщина теж має що показати. Телепроєкт «Культурний променад» дозволить порівняти розвиток культури та мистецтва в різних куточках країни. Ми хочемо зупинити знищення, руйнування або пошкодження цінних пам'яток архітектури. Ми запрошуємо вас на культурний променад, щоб на прикладі показати, якою багатою є історична спадщина України.